У 10-й годині біля зали засідань Закарпатського апеляційного суду зібралися прокурор, адвокат потерпілого і знімальна група. А підозрюваного у розтраті майна Сергія Петаха привезли на машині зі слідчого ізолятора, де перебуває під вартою згідно з обраним запобіжним заходом. Але до розгляду апеляції так і не дійшло. На сьогоднішнє судове засідання витребувані з матеріали судового провадження, в яких міститься оригінал судового рішення, яке оскаржується, на вимогу апеляційного суду не надійшли. Тобто мені, як доповідачу, такі не були передані. Вказана обставина перешкодила сьогодні розглянути справу щодо Петаха, зокрема апеляційну скаргу, подану в інтересах Петаха і прийняти за результатом її розгляду відповідне судове рішення. Нагадаємо, очільника приватної фірми Сергія Петаха, яка у 2017 році виграла тендер на проведення капітального ремонту тротуарів площі Поштової в Ужгороді, підозрюють у привласненні коштів міського бюджету під час підрядних робіт. Особа була усунута від виконання робіт, договір був розірваний. 2 роки ми вживали заходів щодо судового оскарження дій міської ради, а також брали участь в судових процесах за позовом міської ради про усунення недоліків, про відшкодування збитків. Є кінцеві рішення Верховного суду, щодо, які підтверджують повну правоту мого підзахисного, що дійсно ним належним чином був виконані роботи, використані належним чином обумовлений договором та робочим проектом матеріал. Однак це не стало перепоною для того, щоб було відкрите кримінальне провадження, та особа була затримана, взята під варту. На цьому засіданні мали розглядати апеляційну скаргу на ухвалу слідчого судді про продовження строку запобіжного заходу тримання під вартою, який було визначено 16 липня до 6 серпня 2020 року. А розгляд апеляції перенесено на 12 серпня 2020 року, тобто за межі строку дії запобіжного заходу. Якщо в нас запобіжний захід тримає до 6 серпня 2020 року, то якщо справа буде розглядатися апеляційним судом 12 серпня 2020 року, про який захист інтересів підозрюваного можна говорити зі сторони суду апеляційної інстанції? Хоча повний текст ухвали мені особисто було видано судом першої інстанції, слідчим суддею, ще не минулого тижня в четвер. Говорити про об'єктивність не можу в даному випадку. З'ясувати, чому з Ужгородського міськрайонного суду не передали матеріали справи в Закарпатський апеляційний суд, не вдалося. Як і, власне, що буде з Сергієм Петахом у період із 6 серпня, коли закінчується термін запобіжного заходу тримання під вартою до розгляду апеляції 12 серпня 2020 року. Я не маю судового рішення, я не маю його копії, тому мені важко сказати, до якого терміну Петах тримається під вартою. Відповідно до судового рішення, Петах повинен триматися під вартою до строку, встановленого судом першої інстанції, зокрема слідчим суддею.